Моторошне вбивство. В селі Валивашківецької громади чоловік зарізав дружину. Буковинець був на підпитку. Під час сімейної сварки він схопив до рук кухонний ніж і завдав 28-річній жінці декілька ударів. Про домашню трагедію поліцію повідомив син загиблої, якому всього лише 11. Правоохоронці оперативно затримали зловмисника. Наразі 39-річний чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За скоєне йому загрожує до 15 років за ґратами.